Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Щедрий врожай». В цьому відео я хочу розповісти, як обрізати плакучу шовковицю. Ось у мене на цьому дереву вже 4 роки вегетації, вже досить непогана крона виросла. Пару слов про плакучу шовковицю. Така форма виходить завдяки прививці спеціального сорту плакучої шовковиці на звичайний сіянець шовковиці. І тому, якщо ви хочете купити такий саджанець, допустимо, то вам треба брати до уваги такий факт, що висота прививки, на якому привита плакуча форма, вона не буде змінюватися протягом вегетації. Тобто, якщо ви купили саджанець з висотою прививки, як в моєму випадку, 1,80 м, ось місце прививки, то висота загальна дерева у вас буде не більше 2 метрів. Вона буде завжди отакої висоти. Дерево просто буде рости в ширину. Крона в нього розширюється в ширину, але не в висоту. Якщо ви хочете у себе дерево плакучої шовковиці, щоб було висотою 2,20-2,40, то вам відповідно треба купляти саме з такою висотою прививки. Так, ці саджанці коштують дорожче, але тут уже кожен вибирає сам, чи він хоче бачити більш низьке дерево, чи хоче більш високе, і на високому дереві, відповідно, буде отримувати більший урожай шовковиці. У мене дерево 1,80 м висотою прививки. Ну, зараз би, якщо я б купляв, то я б купив все-таки десь 2,20 м. Тому що досить таки низькувате дерево. Хотілося б трошки, щоб воно було вище, тому що воно надзвичайно гарне влітку, дуже гарне листя. Ну і, звичайно, шовковиця також тут зав'язується, солодка. Хоч і не така крупна, але солодка і гарна ягода. Отже, обрізка такої шовковиці заключається перше. Ми оці всі пагани, які у нас виросли до землі, ми їх прикорочуємо приблизно на висоті метр від землі. Ну, фактично, в моєму випадку виходить, що я їх десь наполовину прирізаю. Це перше. І друге, ми поступово кожного року середину крони маємо прорізати. Тут середина крони, так як вона дуже загущена виходить, то гілки, які розташовані всередину, вони фактично відмирають, засихають. Ось бачимо і ця, і ця. І отут оцю всю середину, що всередині треба прорізати, все рівно з нього ніякого толку не буде. Шовковиця, вона іде, вона омоложується завжди на периферію. І через декілька років, через, може, 10 років, фактично тут буде у формі гриба. Тобто ми будемо мати отут крону, а середина буде пустою. І ще один нюанс. Такі гілки товсті ми, як я вже кажу, прирізаємо наполовину. А отакі тоненькі, які йдуть до цих. Тут ми також їх укорачуємо, залишаємо 2-3 бруднички. Тобто отакі коротенькі гілочки, ті, що тонкі, так ми їх трохи прикорачуємо. Отже, ось такий результат обрізки. Так має виглядати обрізана плакуча шовковиця. Укоротив низ на метр від землі. Прорізав середину. Отут середину вирізав ось одну гілку, другу гілку, третю гілку. Вон деякі були вже сухі, але деякі були ще й не сухі. Але їх я все рівно вирізав, тому що вони там розвиватися не будуть. І ми таким чином даємо поштовх для розвитку на периферію. За цих отут бруньок будуть рости нові пагани, які будуть також рости ще ширше. І будуть формувати ще більш гарну крону. Така плакуча шовковиця в перші роки потребує підпорки, але потім вже стовбур держить повністю крону сам. Він стає більш товстим. Тут у нас всі гілки потужні, всі гілки молоді.
На них ми отримуємо і непоганий урожай, і дерево буде розвиватися дуже гарно і правильно. Добре, якщо у вас є запитання, задавайте в коментарях. Дякую вам за перегляд. Щедрих вам врожаїв.